Дай Бог здоров'я всім фермерам, агробізнесменам, інженерам та і агростудентам. Я переглянув наявні в інтернеті відеоогляди тракторів 80-100 кінських сил і зрозумів, що немає практичних професійних роз'яснень, особливостей, потрібних для фермера задньої навіски. І немає роз'яснень прикладного застосування того чи іншого інженерного рішення в тракторі, як в роботі, на полі фермеру допомагають ті чи інші технічні рішення. Добралися ми до навіски трактора. Що мене, як фермера, чи як людини, яка розуміє життя фермера, радує? Мені подобається ця навіска, тому що тут два гідроциліндра. Ну, вибачте, сучасний трактор з двома гідроциліндрами – це точно краще, ніж сучасний трактор з одним гідроциліндром. Ми можемо окремо зняти відео чи роз'яснення, чому два гідроциліндра краще. На цьому зупинятися не будемо, але якщо ви скажете два слова про ці гідроциліндри, про їхню потужність і можливість, то буду вдячний. Скажіть, будь ласка, ці два гідроциліндри дають можливість, два гідроциліндра плюс величина тяг, дають можливість яку величину вантажу на задній навіски підняти? Расчетное значение и тестирование трактора производится на вес 2300 кг заводских условий. Опять же, мы должны все прекрасно понимать, что такое грузоподъемный задний навеск. Очень много продавцов тракторов, сельхозтехники называют цифры там, для трактора 100 лошадиных сил, там, 4,5 тонны, там, 3,5 тонны. Это неправда. Смотрите, есть норма ISO, которая говорит о том, что грузоподъемный задний навес измеряется на расстоянии 600 мм от оси подвеса продольной тяги. Mm-hmm. Это раз, это один момент. Второй момент, когда вам говорят, какая грузоподъемность у трактора, ну, конечного потребителя интересует хотя бы вот на оси. Не говоря о том, что же где конкретно центр тяжести определенного конкретного орудия, которое вы вешаете. Я возвращаюсь. У нас с вами одинаковая точка зору на правильное питание. Единственное, что у нас разговор трошки пішла неправильно. Вы сказали, что говорить про 4 тонны, я сказал, что это неправда. Вот, и, але хочу додать, что неправда не то, что не говорят, говорят. Неправда то, что так есть. Почему? Ну, потому что, может быть, есть на конце рычага. На конце рычага, возможно, есть. Оно же практически але не используется. Практично за застосування да. У нас з вами це точка, якщо порівнювати з старим МТЗ, це не точка із стандартною навіскою, яка знаходиться на, скажімо так, на краї коліс, на кінці продольної тяги, а точка, де подовжена тяга. Саме точка приєднання важкої сувалки пропасної, стулками з завантаженими. Подібність ми називаємо, да, акцентуємо на цьому. Тепер давайте будемо дивитися, а що ж ці 2,5-2,300 тонни дає аграрію, фермеру? А дає наступне. Перше. Ми, якщо раніше використовували КРН, культиватор міжрядний, 800 кг, 900 кг вагою, чи тонною 200, і завантажували тобі ще добрив, 400-500 кг, то трактор уже важко ходив. Ще плюс він перекидався, тому що спереду складенькі були вантажі. Зараз ми говоримо про те, що при такій схемі цього трактора, коли є трактор, спереду є вантажі, ми бачили, розвисовка трактора. Щоб при підвісі 2-300 продольних тяг не отривався. Плюс, значить, ми говоримо про задню навіску, яка може піднімати 2,3 тонни. Значить, ми з міжрядною підкормкою взагалі проблем не матимемо. Це дуже важливо, тому що коли ти чіпляєш КРН і робиш міжрядну підкормку, трактор там не управляємий, тому що трактор просто перекидається назад, вирізай. Ну, це питання виробника, питання господаря з одної сторони. Бо відриваються колеса, переламується трактор, а питання господаря в тому, що вирізається соняшник. А з таким трактором, з такою навіскою, ми соняшник вирізати не будемо, тому що він буде управляємий і він нормально працюватиме на міжрядному обідку з підкоркою. Тепер переходимо до сувалок. Ми говоримо, сувалка в нас тона 200, тона 600 і тому подібне. Важкі сувалки, які пропашні, якось порядки, які ми почали використовувати. І якщо ми ці сувалки зараз завантажимо зерном, ну, завантажимо дуками, ну, от, і загальна вага в нас буде 2,300, що це є шикарним, то це вже трактор з цією навіскою точно кращий, ніж будь-який стандартний МТЗ, який сьогодні в розряді 80 кінських сил, 89 кінських сил, які, чіпляючи ззаді важку сувалку, там, Куновську чи Гаспардовську,
І завантажуючи її, ми маємо погано управляємого трактора, на якого ми переламуємо, чіпляючи наперед багато вантажів. От, і ми зараз говоримо, що цей трактор точно буде краще працювати з сівалкою просапною, і по тій простій причині, що є розвіз спереду і потужна навіска, і трактор не буде виляти вліво-вправо, і по тій простій причині, що ми не будемо ламати трактор, і взагалі навіска буде піднімати цю сівалку, а не механізатор буде на кожному повороті мучитися, от мучитися він тепер не буде, а тим паче на... Там десь якихось полях, де ми працюємо на підйомі, він взагалі не міг управляти трактором. Очевидно, цей трактор з такою навіскою і з таким розвантаженням, очевидно, буде працювати краще, як для аграрія. Добре я сказав? Так, я думаю, що шикарно. Все ви правильно сказали. Сім була і мене така. Ви мудрі люди, дай вам до здоров'я. Хорошо. Ми, коли починали огляд трактора, ви заговорили про три системи позиціонування задньої навіски. А от, і ну, нам, фермерам, з одної сторони, нам, аграріям всім, з одної сторони, можливо, ми не задумуємося про позиціонування кожного дня. З другої сторони, коли все-таки ми чіпляємо ту сівалку важку, або чіпляємо того плуга, плуг він важкий, тому що буває набивається землею, і взагалі він важкий. Хороший плуг, коли важкий для трактора стає, коли трактор важко тягнув, і набивається пробуксовка. А сівалка вона ламає трактор вліво-вправо. Тому система позиціонування, тоді ми про неї згадуємо. Можете два слова сказати про ту основну систему позиціонування, яка забезпечує не тільки те, що ми спокійніше будемо піднімати, опускати навісне обладнання, про це окремо потрібно поговорити, які є у нас запобіжники в системі, для того, щоб у нас важке обладнання не падало різко на землю. Окремо потрібно поговорити. Для аграрів ці теми потрібно розкрити. А друге питання, значить, система позиціонування, як вона спрацює з плугом, коли потрібно буде дозавантажувати трактор, дозавантажувати задні колеса, для того, щоб був упор, чи за рахунок перенесення вантажу наперед, ми навпаки не будемо боротися за дозавантаження задніх коліс з вами на цьому тракторі, а навпаки будемо радуватися тому, що в нас є дозавантаження передніх коліс, і трактор чотирма колесами гребе і з плугом краще вигрібає. Два питання. Ну, смотрите, тут вроде как бы вы затронули два вопроса. Один вопрос – это оптимальная развесовка трактора, так, которая позволяет эффективно работать и с задним колесом, и создает нормальное сцепление передних колес, так, позволяющее создавать нужную тягу трактора и создавать паразитную мощность. С другой стороны, вы затронули вопрос работы, в данном случае, силового регулятора, позиционного. Я уже повторю, что данный лифт позволяет, гидравлический лифт позволяет осуществлять силовое, позиционное и смешанное регулирование. Позиционное регулирование все более понятно, более-менее понятно и привычно для нас. Оно используется каждый день. В зависимости от положения рычага позиционного регулирования у вас выставляется высота концов продольных тяг. Соответственно, при работе, ну, самая тяжелая работа для трактора, как правило, это работа с плугом. Вы выставляете нужную высоту, после этого работаете рычагом силового регулирования. При этом нужно понимать, что в зависимости от грунта, на котором вы в данном случае работаете, вы должны устанавливать центральную тягу в соответствующее отверстие скобы центральной тяги. Чем ниже вы устанавливаете центральную тягу, тем раньше начнет работать силовой регулятор, и тем раньше он начнет работу регулировки. Дозавантажение трактора. Он не дозавантаживает. Здесь цилиндры одностороннего действия. Дозавантажение происходит за счет врезания плуга в грунт. В том случае, когда он сильно заглубляется, зарывается, то есть выходит за пределы работы положения позиционного регулятора, разрабатывает пружины, идет сигнал тяги на гидравлический лифт, вот она эта тяга, и автоматически происходит поддергивание, вымеление задней навески. То, в какой момент это будет происходить и насколько быстро будет происходить, определяется первое положением, грубая настройка, положением центральной тяги, а второе положением рычага силового регулирования. То есть
так быстро и в какой момент он начнет выдергиваться. Мы рычага силового регулирования с кабины можем, да, можем это сделать. То есть то, как он будет копировать рельеф, насколько он будет отклоняться от данного значения, да, мы регулируем силовым регулятором. Значит, для регулирования позиционного силового регулирования нам потрібно дві механічні налаштування. Які механізатор може зробити самостійно? Перше, встановлення штука кріплення нашого механізму навіски в нижнє положення, максимально в нижнє положення для швидкості спрацювання. І друге, регулювання скопіння. Для м'яких ґрунтів вище, грубо говоря, для твердих ґрунтів. Шикарно. Хорошо. Шикарна відповідь, хороше питання було. От. І тепер наступне питання. Що ми з вами все-таки на цьому тракторі, ми скажемо, по позиційному силовому регулюванню, доповнимо його тим, що цей трактор на важких роботах буде працювати краще за рахунок того, що в нас до завантаження передні, великі передні колеса, рознесений, вага трактора рознесена за рахунок передніх вантажів, передньої навіски наперед трактора. Безусловно, чотири колеса будуть краще працювати, чим два колеса. Розвісовки трактора, веса на передню і задню ось, цей трактор дозволяє ефективно працювати з усіма орудиями, в тому числі і з плугом. Шикарно. Коефіцієнт забігання передніх колес здесь дуже хороший, здесь по районі единиці. То есть нет проскальзывания колес, нет паразитной мощности, нет повышенного износа резины. Два слова про коэффициент забивания передних колес. Що він дає? От, тому що ми з однієї сторони всі вчилися на фармерській школі, а з другої сторони для нас це така, знаєте, показник такий теоретичний. А от, розкажіть, будь ласка, тому що якщо люди знатимуть відповідь на це питання, вони простуться, вони будуть більше знати і розуміти про трактора. Саме найважче, якщо люди ніколи не розуміють, да, трактор можна набрати, розставляти другу там задню різку. Кому-то потрібно там уже машини, так, резинка, але вона буде менше по наружному розміру. Люди не завжди розуміють, що в даному випадку для того, щоб обезпечити коефіцієнт забігання передніх колес, що таке коефіцієнт забігання? Это одинаковая угловая скорость вращения переднего и заднего колеса, потому что диаметр у них разный. Соответственно, эта настройка выполнена коэффициентом передачи главной парой переднего ведущего моста там, и раздаточника. То есть поменять ее просто так нельзя. Но выбраны они таким образом, чтобы при вот этом сочетании наружного, так называемого, статического радиуса переднего и заднего колеса сделать его оптимальным. Оптимальным он считается от единиц, от 1 до плюс 4%. Почему? Потому что передний мост должен создавать, не должен создавать паразитную мощность, а оптимально помогать заднему мосту создавать тяговое усилие. Поэтому, то, что я говорю, что люди не всегда понимают, что при замене задней резины очень часто нужно, мы вынуждены поменять и переднюю резину. Если вы меняете заднюю резину так, что мы выходим за вот этот диапазон забегания колес плюс 1, плюс 4%, нужно менять переднюю резину. То есть задняя меньше, переднюю надо поставить меньше. Чтобы насиловать трактор, да, это нужно для синхронности работы трактора. Он, да, тогда краще будет працевать, да, меньше будет продуцировать. В любом случае, мы должны понимать, что использование переднего моста на поверхности с твердым покрытием крайне нежелательно, я бы даже сказал, запрещено. То есть при скорости там свыше 15 км в час нежелательно включать передний ведущий мост, и работа с передним ведущим мостом на, скажем, на бетонном покрытии, на асфальтном покрытии, это тоже нежелательно. Шикарно. Ну, это стандартные условия. Но в данном случае проблемы не будет, потому что коэффициент забегания такой, что резина изнашиваться не будет. Шикарно. У нас ще є питання до пневмосистеми. Чому є питання? Так, був Радянський Союз, і трактори в сільському господарстві використовували для полових робіт дуже рідко для причепів. На причепах були дві системи. Пневмо для гальмування чи гідро для гальмування. Були різні варіанти застосування тої чи іншої системи і використовували по-різному в різних господарствах. Тепер ситуація змінилася. От, за часів незалежності трактори практично не використовували для транспортування, за виключенням дрібних фермерських господарств, де причепчиком підвозили, на тому причепчику, вибачте, не було гальмів. Сьогодення
Це нові закони, це нова свідомість, це змінена свідомість фермера, є бажання працювати по-нормальному, по-новому, комфортно. Вимагає все-таки використання причепів, і все більше трактори будуть використатися з причепом. Бо нема доцільності фермерського господарства тримати газона, зіла лишнього і лишнього водія туди саджати. А якщо є можливість трактор, на трактор причепити навісне обладнання, навісний навантажувач фронтальний, старенний. Дуже комфортно, зняти в ньому підвіс, вже можна на максимальній скорості передвигатися. І причепити задній причеп, вивезти одночасно і причеп, і там сільгосп машина на поле. Це шикарно. Тому будуть причепи використовуватися більше і більше. Причепи у нас із двох типів. Перше, повторюсь, гальма. Це у нас гідравлічні, про це два слова. Чи достатньо у нас буде виводів гідравліки, пізніше поговоримо, для того, щоб і прицеп забезпечувати рідиною, маслом для гальмів. І пневмосистема. Ви окремо сказали, що є винесена пневмосистема, це як опція, і бажаючий може її поставити. Ми говоримо, я так розумію, про те, що можна взяти трактор зразу без пневмосистеми і використовувати для сільгоспмашин, а в випадку застосування трактора з причепом знову гальмами, значить, додатково поставити цю систему уже на раніше куплений трактор. Або його взяти зразу. Можна і так. Ну, удобні зразу при заказі на заводі встановлювати заводські пункти. Боже, як мудро. Це безусловно. Ця нова система забезпечує нам гальма на які причепи? Смотрите, в технічний регламент, текущий технічний, настоящий технічний регламент в Україні требует как минимум установки одноконтурной тормозной системы, тяжеческой. В данном случае реализована одноконтурная тяжеческая система для прицепов, стандартных прицепов, типа там 2PTS4, 2PTS6, все стандартные прицепы, которые используются, буксировочная масса там до 20 тонн, мы можем использовать там. Для использования прицепов с гидравлической тормозной системой необходима установка гидропневмопереходника. В данном случае, поскольку требования рынка пока еще вот, нет у нас распространенного количества прицепов с гидравлическим, но возможность установки есть, и как только рынок этого потребует, мы это сделаем. Шикарна відповідь. І саме головне, вкотре наголошую, що звертаю увагу, що сам здивований, наскільки продуманий перспективний трактор. Коли виробники, які створювали цю машину, подумали не тільки за сьогодні, а й подумали про завтра, я вибачаю, знаю про післязавтра, навіть про післязавтра. Хорошо. Питання у нас ще для фермерів, питання таке. Ми маємо два розкоси, лівий і правий. В стандартних роботах ми хочемо мати розкоси одинакової довжини, але для певних робіт, ну, наприклад, уранка, ми хочемо мати розкос одної довжини, розкос другої довжини. Два слова скажіть про регулювання цими розкосами, чи вони регульовані з одної сторони. З другої сторони, якщо вони регульовані, чого вони зроблені регулювання і з лівої, і з правої сторони, яку це перевагу дає фермеру? Ну, как вам сказать, во-первых, это стоят механически регулируемые раскосы. Как опция могут устанавливаться гидравлические раскосы, но тогда мы должны занять одну из секций распределителя. Механическая регулировка обоих раскосов реализована... Це особливість цього трактора, я побачив, тому вже там це питання. Я не знаю, понимаете, требования рынка в Украине таковы, что люди просят, чтобы были два раскоса регулированы. Так. Честно говоря, вот ответить на вопрос, да, можно использовать с одним, но почему-то людям удобнее с двумя. Вот мы чисто как отклик на требования рынка вот сделали два регулируемых раскоса. Що ми говоримо? Ми говоримо, що на даному тракторі йде під одним углом наклону, сюди виставити горизонтально відносно рівня землі, можна було б тільки одним розкосом це робити, ну, удобніше людям буде. Дивіться, ну, є ряд питань, чому люди просять два, але ми зараз підсумуємо, як управлінці, чому два. По-перше, люди просять, є така пропаганка, задовольняємо їх, дякуємо виробникам, що вони поставили два регульовані розкоси, бо відверто регулювання на один розкос вже на старому МТЗ мури по всіх. Ну, по-видимому, вже чисто технічно можна використовуватися одним розкосом. Тому класно, що вони тут обидва, що вони тут обидва зроблені, регулювані. З другої сторони, незважаючи на те, що в нас правосторонній рух,
От, і, наприклад, трактор повинен працювати з правої сторони від дороги, наприклад, там, з посилкою посуючи дороги. От. Наприклад, з плугом, котрий точно, як правило, кладе на одну сторону, я зараз не про дорожний плуг, а про інший плуг. З другої сторони, ми говоримо про перспективи. Перспективи у нас такі. Все більше нам потрібно буде фермерам розширяти свою сферу діяльності. З поля на дорогу, обкосувати дороги, з поля на посадки, тому що якщо раніше, наприклад, були ситуації, коли сільська рада чи держава дивилася за посадками, то сьогодні у фермера є питання, як виїхати своїм здоровим оприскувачем на своє ж поле, от, проїхатися під дорогою, під посадкою. Колись потрібно дерева пообрізати, ще щось. І саме тому от, два розкоси, значить, це буде унікальна можливість на цей трактор чіпляти і наліво, і направо чіпляти обладнання не тільки для сільського господарства і перевішувати його, це плуг, наприклад, а й обладнання для меліоративного господарства. Потрібно там, є цілий ряд машин, які потрібно їх під нахилом пускати, для того, щоб вони нормально працювали і підгортали там щось, там качали щось. От. А є ряд машин, які працюють в лісовому господарстві, або в комунальному для обкошування, от, або трави коло дороги, або дерев. І тому таке регулювання це буде створює універсальність трактора для будь-яких робіт потім сільського господарства. Лучше в даному случае объяснили, чем я. Шановний виробник тракторів, наша задача мати знання, прикладні знання. От, разом ці знання транслювати, тому що освіченість, вона велика річ. І якщо ми правильно людям розкажемо, донесемо те, на що люди не звертають увагу, то людям від того добре. А раз людям добре. Вони якби понятен. Добре, все правильно. Значить, ми говорили про ось цей механізм. От, ну, хотілося б на ньому ще раз закцентувати увагу. Значить, саме для фермерів створено дві хороші можливості. Ми говоримо зараз про причіплення обладнання. От це речах, про який ми говорили, класний речах. Це перша можливість управління, ну, можливість осуществляти секу прицепа, не виходячи з кабіни. Шикарно. Настраювати висоту буксировочного устройства по висоті относительно вона, тобто підстраюватися під різні руки. И еще одна возможность управлять позиционным регулированием, то есть высотой положения продольных тяг, тем самым осуществляя сцепку одним человеком, находясь снаружи трактора. Во-первых, это безопасно, человек управляет, во-вторых, не нужен второй человек, который бы... Ну, у нього можливість забіжив наперед. От ви можете бачити, дублюється, движеться рычаг позиційного регулювання. Ну так, да. Шикарно. Це механічне регулювання, але воно дуже удобно в даному випадку, особливо при автоматичних наконечниках продольних тяг. Ви защелкуєтесь на шари. Забіжив наперед, враховуючи бажання людей лінитися або менше робити дій. Ми не будемо здивовані, коли, відкривши заднє сто трактора, хтось буде з кабіни це робити, таку операцію. Ні, з кабіни у нього є рычаг, тому це не треба. Ми не будемо до цього дивуватися, ну, чому це не буде? В будь-якому випадку, чоловіку немножечко можна направити. Так, шикарно. Немножко направити там продольну тягу. Хорошо. З кабіни це виконати невозможно. Так, ну як вам? Інформація, знання, відео. Напишіть в коментарях. От так ми поговорили про трактор 80-100 кінських сил для фермера. Я в себе такий трактор застосував би. Ну, а вам видніше. До речі, я домовився з заводом, домовився з постачальниками тракторів. І кожний фермер, хто замовлятиме трактор у 2021 і 2022 році, отримає від нас подарунок у розмірі 30 тисяч. Подарунок незвичайний, особливий. Він з 30 тисяч перетвориться в мільйонні прибутки фермера. Тому не зволікайте, поспішайте. Таких подарунків всього 30. Деталі за телефоном по закінченню відео та під відео. Також я планую робити ще 40 таких оглядів по тракторах, сівалках, культиваторах, навантажувачах, оприскувачах і іншій сільгосптехніки. Будуть дуже сконцентровані знання. Трактор-фермер, як на мене, ідеально адаптований під фермерські потреби в полі, фермі, господарстві.